11-1. Я не поставил. Хайм. Маш, лянь все-таки луч. Або банчи пачки забирать. Да не, надо ставить ПВЕшный луч, все будет хорошо. Оп, ПВЕ. Стал, да. Поднимаемся. Да сейчас все будет обычная кьюшка, обычные лучи, все. Этот шарик — это все ерунда. Можем, кстати, заходить за танка. В разе, если ты зайдешь, чтобы танк первый стоял. Ну да, пускай танк первый идет. Вот, Петро, зачем ты первый начал бить? Так я ни одной атаки не сделал. Он, походу, не ударил их, и они загарились на меня. Может, да, просто ты их не бьешь, они на тебя не гарить. Я, типа, атаки не робил. Я... Не, я вот атаку тоже не летела. Хіба случайно якась от атака получилася, навіть не замітив. Що це таке за проход тут буде? Дивний. Я думаю, що це голдовий сюди буде. Це фіола або легендарний. Це легендарний. Значки означають. Тихо, треба, щоб всі були готові. Це золотий сундук буде. Найс. Золотий сундучок! Я не хочу, так темно, я боюся. Виходим. Ашимся. Пішли. Ашимся нахрен. Хлопці, це мій перший раз. Вітаю. Осторожно, бочки. Що жахнет. Дайте місце, я їх буду водити. Як чув, що карта буде файна. А що, багато нас сипе? Може, пару мільйонів кожному. В ідеалі 9 мільйонів на всіх. 9 мільйонів, я не знаю, як на українському сказати. Ну, короче, 9 мільйонів. 9 мільйонів. 9 мільйонів кожному. Ну, должно бути добре. Кожному. Everyone. Ай, жовний крот, ви без хіла остались. Только не открывайте сразу. Не відкривайте, не відкриваємо. А це мій лутик, оце знизу. Я боюсь нажати, блядь. Так, і не лутайте, якщо колись шмотка дуже дорога. Дайте зацінити. Да, не цього. Я даже відео записав. Сейчас посмотрим, що за лут. Хто відкриває, хлопці? Я дам Ешку на удачу. Я відкрию. Ні, я відкрию. Кому книжечка не випала? Открывайте. Я ще не взяв цей. Айрон Кінг відкривав. Ні, Петро. 5 мільйонів. Молодець. 5 мільйонів. Півмільйона випало, півмільйона випало. Мені мільйон 200. Ну і кожному повинно по 300 тисяч сумками. 400. 200 тисяч. 400 тисяч сумками, йоп вашу мою. У нашого касі? Okay.